Олександрія ще до матчу у Тернополі забезпечила собі місце у прем'єр-лізі на наступний сезон і гарантувала золоті нагороди першої ліги. Натомість ФК Тернопіль дещо втратив позиції, команда не перемагає суперників вже кілька турів, тому на матч із чемпіоном підопічні ІВГШ налаштовувалися серйозно. У першому таймі близькими до взяття воріт були обидві команди, але результату добилися все ж олександрійці. На 19-й хвилині арбітр вказав на позначку у штрафмайданчику тернополян. Кут Сергій Чорнобай відгадав, але відбити м'яч не вдалося. Незадовго ФК Тернопіль відігрався, проте із порушенням правил, так вирішили судді. Подальші намагання відквитати пропущене також виявилися невдалими. Кілька реальних нагод забити гол ФК Тернопіль втратив і у другому таймі. В свою чергу Олександрія на нові голи теж не спромоглася. Підсумок зустрічі 0-1. Як ніколи, дуже радий сьогоднішній перемозі, тому що завжди буває, коли команда виконує завдання, і хлопці десь, скажімо так, вже впевнені в тому, що в прем'єр-лізі, і відносяться зовсім по-іншому. Але я дуже вдячний нашим хлопцям за самовідданість, те, що вони сьогодні проявили характер. І дійсно ті гравці, які після травм, які багато не грали, і ті гравці, які мало були задіяні в іграх, провели непоганий поєдинок, в першу чергу, в бійцівських якостях. І перемогли. Це дуже важлива для нас перемога. Попри поразку грою своїх підопічних, Василь Івегеш залишився задоволений. Як я можу їх упрікнути? Ми грали з лідером, ми грали з хорошою командою, і нікого не можу сказати, що не старалися. Бачили, моменти були, гол забили, вроді, і там моменти мали. До них претензій нема, результату нема. Якщо зауваження у тренера і є, то до суддівства. Судді прийшли, вони, розумієте, в них як клима впала, все в ту сторону, все в ту сторону. Що йому скажеш? Прийдеш до них, ви знаєте, є судді, і є ми тренера, та ми для них клоуни. Я не хочу ображатись на них, одно, вони прийшли всі при параді, а ми як дурачки ходимо біля них, не знаємо, що їм сказати. Як йому хліб помастити, як його підняти, як його посадити в автобус, як його привезти. Де, я не можу поняти. Я в Чехії працював, питаю, де судді? Та хай десь ходять там, а у нас йоги-паки, який кіпіш, бля. Та хай роблять, що хочуть зі мною, вже далі не можна терпіти того всього, що воно є. Ну це таке, вибачайте мене, це крик душі. Знаєте, не можна інтерв'ю давати після гри, треба через день і на другий день давати. Може, я й не прав.